Всім привіт! Здорово. Сьогодні записуємо подкаст про топ-10 наших аніме. Це наш особистий топ. У нас прийшов перший стрім, запис на каналі, можете дивитись. Якщо вам сподобалось, напишете ще, проведемо ще один стрім. Скоріше за все, ми взагалі будемо проводити час від часу стріми, але треба придумати про що, щоб ми не просто сиділи і не дихали і дивилися не одному в очі. Ну що, мені подобається. Непоганий варіант. Ми сьогодні тестуємо нову фічу. У нас буде всього по 4, але питаннячки з приводу аніме, про які ми говоримо. І ми в кінці скажемо вам відповіді на ці питання. І ми також будемо давати відповіді на ці питання в кінці. Щоб вам було цікавіше, пишіть в коментарі відповіді на питання. Якщо не знаєте, можете вгадати або і так далі. Краще не гугліть, так буде цікавіше. Ну це ти про територію, але ніхіра не поняв. У нас будуть питання. Ми будемо їх задавати в кінці кожного блоку. В кінці будуть відповіді. Краще не гугліть, буде цікавіше. Пишіть одразу, ну, типу, в процесі до кінця, да. Не чекайте до кінця відосу, не дивитесь відповіді, реально цікаво. Так буде, ну, чи зможете ви її на них відповісти, тому що ми їх придумали, ми сиділи перед випуском хвилин. Це було складно. 20-30, я не знаю. Десь так. До хіра, короче, не часу, менше 20 і... хвилин. І думали, і придумали, і так далі, тому... І ну, тому... Не читеріть. Починаємо починати. Давай. Починаємо починати. Я почну. Давай. Мій топ-10 – це Бакуман. Насправді, типу, реально класне аніме і манга. Манга про мангак, аніме про анімак. Ну, коротше, це аніме про типів. Один із них добре малює, другий класно придумує сюжети, але погано малює. І воно в цілому розказує про складну житуху мангак. Ти можеш більше посвятити себе і зрозуміти, що і як відбувається, як взагалі існує манга-світ. Там рілі показані ісквізи, овертайми, як люди страждають, перепрацьовують, як вони вбивають своє здоров'я вже з юного віку. І там самий прикол в тому, що головний герой домовився своєю дівчиною, коротше, що з дівчиною, яка йому подобається в школі, що вони почнуть зустрічатися тоді, коли він типу, стане крутим, і його манга стане топ-1 в джампі. Так прикол в тому, що коли він стане крутим, і його манга стане топ-1 в джампі, він не зможе ні з ким зустрічатись. Ну, на це пішло 10 років, спойлер. А, ну нормально. Тобто, спочатку до кінця манги проходить 10 років до того, як він прийде до своєї цілі. І це прям дуже цікаво. Там навіть є ситуація, коли, я не пам'ятаю, хто з них, але він, типа, через те, що овертаймів перепрацьовував, потрапив в лікарню і всі ці речі, тому воно, правда, цікаво, і воно трошки вам розширить більше розуміння, чому манга виглядає так, як виглядає, чому деякі сюжетні лінії пройобані, чому щось виглядає, як наче пишеться в спішці, тому що там взагалі показана вся оця піднагодна манга світу. І вона написана людиною, яка там дійсно була. Тому він так, розуміє, про що він пише. Це прямо аргументовано. І це прям цікаво. Ну, тому що зараз реально, ну, лише автор One Piece, ну, Ода може собі дозволити робити перерви. Тому що буквально, ну, вчора вийшла глава, і він, ну, типу, в кінці глави написано, що, типу, 3 тижні перерви. Угу. Тобто, і він таке робить прямо, ну, періодично. Там, ну, це, типу, вже для, коротше, для ну, деяких... Ну, він може собі це дозволити. Це розкіш, коротше, в світі. Да. Інші так явно не можуть, реально. Іноді ну, бо там сюжети... Є, дивись, коротше, це типу спойлер, але я думаю, що про це знають ті, хто трошки цікавляться. В Shonen Jump є рейтинг манги. І умовно, там, наприклад, Shonen Jump випускає, скажімо, 30 манг в тиждень. І якщо твоя манга скатується нижче топ-20, і вона там протримається, по-моєму, 2 чи 3 тижні, вона випадає з Shonen Jump, і на твоє місце приходять нові люди. Ти можеш потрапити там в інший якийсь джамп, здається, ще одне видавництво. Але так чи інакше, ти можеш взагалі вилетіти, якщо твій сюжет буде нецікавим, якщо твої рейтинги падають, є всі можливості на те, що тебе просто виганять, і твоя манга ніколи не закінчиться. Шикарно. Да. Там навіть був такий, краще, там дуже цікаво. Там у них декілька манг іде за весь час, вони тестують нові сюжети і так далі. І там дуже класно спостерігати рілі за оцими творчими пошуками, зміною, пошуком себе і так далі. Ну, будь-хто, коротше, хто знаходився в творчій спеціальності, він реально зможе впізнати там себе і все це екстраполювати на свій досвід. У нас творча спеціальність? Звісно. Ну, правильно, ми контент-креатор. Звісно. У мене топ-10 – це 7 смертних гріхів. Це, в принципі, одне... Чому не 8? Ладно, вибачте. Взяв і доїбався з самого початку. Ну, в принципі, фентезійний світ прям супер класний. Оці, ну, ця логіка, там, де 7 смертних гріхів, 10 заповідей і так далі. Ну, типу, всі ці моменти біблійські, релігійні, вони дуже прикольно, насправді, в аніме перекочували. Ну, тому, ну, основні персонажі, основні такі загадки... І так далі, мені прям нормально так подобається, плюс Power System, я не можу система проходити. Сил. Да, система сил, вона доволі таки непогана, мені подобається.
Їхали Топ далі. 9. Топ-9 це Паразит. Паразит Максим. Я не знаю, кіса їжу, коротше. Просто паразит. Просто паразит. Це чому він в мене на топ-9? Хоча це там одна з моїх найбільш улюблених серій, тому що я дивився її 300 років тому приблизно, коли ще був личинкою, і я дуже погано її пам'ятаю. Але в цілому я пам'ятаю, що це доволі жорстокий фентезійний світ, в якому рілі змінені оці, типу, як ролі, де люди стають не найкращим і домінантним видом на планеті, і як люди менеджать це і намагаються з цим справитись, як, по суті, створюється головний герой, як, грубо кажучи, мікс. Це, до речі, дуже банальний троп, коли там умовно є вампіри і люди, а найсильніший це хав-вампір, хав-людина. Але в цілому там дуже прикольно спостерігати, як змінюється головний герой, яким чином він взаємодіє зі своїм новим сожителем, так сказати. І гля, Сусід. після фрази «сожитель» зразу має йти фраза «вбив двох своїх, вбив жінку і матір». Це з цього, як воно, господі, там, «Кримінальна Росія» з Леонідом Каневським. Ну, коротше, воно реально цікаве, жорстоке, доволі складне, філософське в якомусь сенсі. І не раджу багатьом, тому що рілі дуже специфічна штука, не всім зайде, але в моєму сердечку вона займає якесь місце. Я його Ну. передивлюсь для випуску, бо ми скоріше колись запишемо про це. І тоді точно скажу свою чесну оцінку, бо зараз він випадає в топ-9. Да. Ну, в принципі, да, я читав мангу і повністю погоджуюся. Найбільше, ну, типа, класна річ, котра мені більше всього сподобалась, це саме зміна головного героя в процесі манги. Ну, типа, як вони починають працювати один з одним, домовлятися і Да, так да, да, далі. да, І да, да. саме Взаємодіяти. психологічно, як головний герой, ну, він прям ламається, І він приймає себе нового. так. Ну, типа, йому похер стає на смерті і так далі. Да. Він викидає собачку у сміття, і, ну, Ну, прям. бо на нього впливають паразити, які зовсім не такі, як люди. Так. Тому, так, це справді цікава штука, яку можна чекнути, і вона залишить осад, але з часом можна його перепрацювати в хороший досвід. Твій топ-9. Як воно перекладається? Summertime Літня rendering. пора Літня просто вона пора, да, називається по-моєму, якось літня так. пора. Ну, по літня пора ви ніколи в житті його не знайдете, тому якщо захочете дивитися, це Summertime Rendering. Да, тому що, Або ну, рендерер. я літня пора, в принципі, бачив лише вчора на Там є стрімі у 3 чи тебе 4 в аніме. Notions. По літня пора шукається. А, я не Да, здивований, в да, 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 принципі. да. Ну, це класне, доволі таки коротке аніме, там, де величезна кількість сюжету, всяких історій і так Аня, вже далі. гуглиться. І ще є відгомін літньої пори. Потрясающе. Ну, Ну. типу, по цьому я ніколи не запам'ятаю. От, багато різних сюжетних ліній, там є і романтика, і драма, і файти доволі такі класно Містика промальовані. ще топова. Містика шикарна, оці Загадочки. таймлупи і так І пупи. далі. І вони теж. Ну, це прям те, що я люблю. Тобто тут і детектив, і романтика, і екшен, все, що тобі потрібно. І в І мене в вона теж є в дуже, списку, але вище. да, коротеньке, в принципі, але, ну, в принципі, да. Топ-9, У нас прям є шикарно. випуск. Ні. Ні, у нас нема Ні, випуска. подожди. Ні, нема. Ми хотіли записати випуск, і колись він вийде. Та ми, по-моєму, записували. Ми десь. Ні, він був записаний, але ніколи не вийшов. У нас, по-моєму, три відео, котрі ми записували, ну, типу, і на англійській, і на українській, і де ми чи приїбали звук, чи просто Ми, забули. ні, його немає, а ми про нього точно згадували в топ-2023, коли у нас був відосик. А ми Коротше, його да. випустили? Ми, Да. по-моєму, весну не випустили, Ви, да. я їбу, блядь, щось мене випустили. Коротше, купа відосів, котрі в нас є, котрі ми не А, ну був повипускали. топ-аніме в 2022, і там був Summertime Rendering, бо він в Да. 22-му Ми вийшов. весну 23-го не випустили. Да, це правда. Так. Коротше, Можемо нас випустити на Patreon, на спешл Patreon. буде. Але там Коротше. стара картинка, старі ми. Ну, ми завжди До старі, речі, я я можу думаю. тепер ізі записати про будь-який сезон 23-го року, бо я подивився майже все. Псих. Цікаво. Скиньте, будь ласка, донат на таблетки. Лікування, да? На пігулки, Коротше, тому що, ну, Summertime у нього треба. топ-8, в мене вище, але у мене є питання по Summertime. Тому, таке питання. Скільки було таймлупів в Summertime А таймлупів скільки було? рендері? У 2 рази більше, ніж лупів. Головне не перепутати. О, Коротше, відповідь буде в кінці випуска. наш Так, гумор стає все краще і моє краще. 8-е місце це Золоте Божество або Golden Kamuy, він називається англійською. Це дуже класне аніме. Воно цікаве, там дуже класна історія, там дуже класна дивіться, там, господі, ера йде, це як русько-японська війна, що вже добре, там вбивають просяків. Там розказується про безсмертного Сугімота, це головний герой, і дівчинку, яку він зустрічає, я просто не пам'ятаю її ім'я.
Асірпа, здається. Коротше, у них незвичайні імена, тому що це оці, коротше, нативні племена із Японії, які живуть в юртах, які полюють на тварин, і в них там є свої типу божества, як вони в це вірять. Вона, коли готує, вона завжди каже читатап, читатап, бо так тоді їжа Я смачніша. бачив, Да, що читатап, читатап. відоси з Коротше, тобою. в цьому аніме, в п'ятому сезоні, їй пісять на обличчя, бо вона прилипла повікою до залізної кнопочки на тіпі. Коротше, це дуже смішне аніме. Я всім його раджу, воно дуже цікаве, там хороший А, так цей. от що Golden Kamuy означає. Так воно і є. Коротше, аніме дуже класне, воно цікаве, там класна сама історія. Там історія в тому, що невідомий злочинець, він, типа, на 20 чи на скільки там інших заключених тюремниках, коротше, набив татуювання з картою, де захована купа золота, яке намили оці, типа, племена японські. І той, хто його знайде, стане супербагатим. І там є три протиборствуючі сили, які хочуть знайти це золото, і в кожного свої мотиви, своя ціль. Вони весь час між одне одним бадаються, бо в когось є така копія цих карт, або шкіра знята з Людина втікачів. І ідеально. вони намагаються це знайти, вони знаходять інші там плани, як це зробити. І дуже класна, от іменно така адвенчурна, це як пригодницька історія з купою цікавих, смішних речей, з драмою, з твістами і так далі. Мені нравиться. Так, ну це, в принципі, те, що я не читав і не бачив, тому у мене коментарів немає. Мій топ-8 це Томотян дівчина. Мовчи. Та я й не збирався. Так, ну це, в принципі, комедійна романтика чи Угу. романтична комедія. Романтична комедія краще звучить. Угу. Хай буде так. Так, ну, в принципі, для мене в плані комедійних аніме, в плані комедійної манги, це прям, ну, топ-1 саме в цьому жанрі. Мені супер сподобалось. Прикол манги в тому, що одна глава це одна сторінка всього. І там маленькі такі історії, ну, романтичні ці лінії і так далі. І, ну, сюжет супер банальний, але саме комедійна та романтична частина прям супер класна. Ну, типу, я майже кожну главу прям, ну, типу, сміявся, супер. Я тебе ненавиджу, я побачу, я. Ні, мені нема що додати, я не дивився Ні, і не просто читав. ти на мене так дивишся, що мені Ті, це не блядь. подобається. От, ну, коротше, я Булінг. прям раджу це. І я, в принципі, навіть бачив пару аніме-моментів, і вони екранізували це доволі таки непогано. Але манга завжди краще, ми це знаємо, тому читайте мангу. Супер класно, мені прям подобається. Добре, мій топ-7 це Коносуба, богиня благословляє цей чудовий світ. Да. Канасуба. Богиня Точка. благословляє цей чудовий світ. Коротше, дуже класний ісікай, який з самого початку ламає жанр, тому що, типу, головний герой вибирає собі богиню, яка його відправляє в цей світ, а вона виявляється безталіч, яка нічого не вміє робити і витрачає свої скілпоінти на херню. І це дуже цікаво дивитись, як вони працюють на стройці, бухають, нічого не роблять і сосуть від жаб першого левела в першій локації. Коротше, доволі цікава штука. Мені вона подобається, вона дуже комедійна. Там є, типа, етчі, гремник, оці всі приколи. Ну, тобто, типа, дженерік аніме, але плюс в цікавому, смішному світі з комедії і так далі. У нас точно буде випуск в цьому році, тому що виходить новий сезон спустя 30 років. Сука, я вже застарився, поки я це дерьмо чекав. І причому воно хайпове. Всі його чекали, а вони, блядь, 10 років тилились зробити наступний сезон. Оце Чи зробили ні? всратий спін-офф з Explosion в минулому році непоганий, і от зараз тільки продовжують сюжетку. На чи ні? Можуть Я не собі знаю. дозволити. І там, до речі, ще й прикольний комплексний світ з силами зла, з типу з генералами, типу якогось там головного демона-боса. Я Але бачив, так. все одно, типа, вони забили хер. Ну так, я в Топ-7. принципі я намагався читати, мені не зайшло, я зрозумів, що це воно прям суперкомедійне, воно більше не про сюжет, а про комедію, тому я, скоріше за все, подивлюсь. Ну, мені треба буде подивитись, тому що ми будемо випуск записувати, але тим не менше. Да, Так, топ-7. Soul Eater, пожирач душ. Пожирач душ. Пожирач душ. Да. Це прям, ну, типу, вайбове для мене аніме, тому що пожирач. В принципі, так, ну, найбільше всього мені подобається це три окремі лінії: Кід, Мака і А є Блекстар. пес. Чо? Ну ти кажеш, кіт, є пес.
Вибачте. Геній. Я дивився Soul Eater, він даже не в моєму топ-20, тому що аніме... Тому що аніме типа норм. Херня прям повна. Ні, воно нормальне, воно навіть считалось, вважалось колись, типа, легендарі аніме, але да, дуже багато часу але сплило. Але вони, ну, типу, дуже сильно поміняли сюжет манги в аніме, тобто це так, те ж саме фігня, як да, вони його скоротили, алхіміком. Перерізали, так, і вони... пішло все в жопу. Да. Воно стало трошки гірше. Набагато гірше, як мені здається, да, тому що, ну, я читав різницю між мангою і аніме, і, в принципі, самі класні сюжетні лінії, котрі були в манзі, вони просто з аніме це нахер поміняли, угу, або викинули, і так далі, тому подібне. До речі, для фанатів Soul Eater є Fire Force, манга і аніме від того ж креатора, і там купа референсів, тому так, можете подивитись, там він прикольний. Пояснюю дуже багато речей, котрі були цікаві саме при прочитанні «Пожирача душ». І моє питання саме по цьому анімі, точніше по манзі, а як не буде по Fire анімі. Force, типу, а як буде? Приквел. Пожарник український, пожежник. Пожежна пожежник. Бригада вона називається. Пожежна по-моєму. Бригада, так. Угу. Да. Ну, в принципі, так. Блін, там, до речі, прям класний, комплексний, цікавий світ. Хороше аніме, дуже хороше. Так. Ну, типу, що Soul Eater, ну, і там манга. Такі, там такий класний характер дизайн, це просто піздець. Да, вони там дуже персонажі своєобразні, дуже круті. Але вони, ну, саме Льовка мені там теж. Там Джокер і цей, як цього ОП пацана звати? Якого два покоління в одному. Який... Коротше, там, типа, є класні да, персонажі, дуже. Дуже класні. Так, погоджуюсь. Так, і питання по Soul Eater. Як це перекласти? Madness, як перекладається? Безумие, але нормальною безумство мовою. Який новий вид безумства? Саме це питання по манзі, тому що в аніме цього не було. Який новий... Божевілля. Новий тип божевілля був створений в кінці манги, коли вони Кішина вбили і через окей, крону створився новий вид. Мій що це було? Мій топ-6. Я хайпажор гамнаєд. Це магічна битва, Джуджутсу Кейсен. Насправді, ну блін, ну це один з найкращих сучасних шонен. Ти прям ненавидиш щось хайпове вставляти в топ і ставити класні оцінки. Тому що я тебе змусив додати JJK. Так Мушоко теж хайповий. Ну я, ні, да я просто щось мене... Не настільки. У мене була папайка сіюмінутна. Я, блін, Шангрілі 9 в'їбав, бо вона мені сподобалась. От іменно. Да я ставлю нормальні оцінки. Ну ти потроху міняєшся, ти потроху стаєш адекватним. Ну, та в мене топ-1, топ-2 найхайповіша хайпова хуйня з хайповий хуйні. Так а чому ти магічну битву, типу? Воно да не закінчене. Ну, таке Мушоко Тенсей не закінчений. Ну я не знаю. Там ну, половина списку. Коротше, у нас є окремий випуск, але ЖЖК, ну блять, ну класний. Да, мені жалко аніматорів з мапи. Не треба це підтримувати. Ну треба, воно охуєнне. Ну, типа, ну якщо люди страдали, ну хоч видно за що. Ну треба хоча б, ну, порадити да, за результат. Да. Їм буде приємно. І похвалити за те, що вони можливо зробили. Ну це, блін, ну, об'єктивно. Об'єктивно. Шибує інцидент арка. Найкраща арка в історії шоненів, блядь, so far. Ну вона просто неймовірно класна по міркам шонена. Вона шикарна. Епічні файти, класний сюжет. Дохіра всякої фігні, драма. Ну, все. Ну все, є, що хочеш. Для дарк фентезі весь набір всього найкращого. Там навіть останній момент, коли там, типу, весь піздарець закінчується і приходить ця дівчинка, блондинка, коріш Джоджо, ой, Джоджо, господі, коріш, як його звати? Годжо, господі. Жожо. Ну вона цікава і прикольна теж, ну там все прикольно. Ну типа, класно зроблені всі моменти до останнього. Не розмахуй сильно руками, я вже бачу, як телевізор... Все нахер. Ти сьогодні роняєш. Короче, все. ЖЖК дуже класний. Поки що топ-6. Можливо, він війде мій топ-5. Щас подивлюсь, є хтось вакантний на вихід. Так, да, він в топ-5 може зайти легко. А можливо, навіть топ-2. Якщо Calling Game екранізують... Це наступна арка, так називається. Я не знаю, як перекладати на українську. Але якщо Calling Game арка буде не гірше, ніж Шибуя, ну, типа, він може стати для мене топ-3, топ-5. Нормально. Я вже взагалі, ну, я дуже здивований, що воно в тебе навіть в топ-5 не зайшло. Та там просто те, що близько моєму середечку. Ну, так, да, окей, там у тебе далі йдуть такі. У мене топ-6 це Нобліс або Дворянство, і я не ага, пам'ятаю, як воно українською. Приклади Нобліс. А я не пам'ятаю, я пам'ятав це слово «благородний». Благодійний, ні, благодійний, це не те. Ну, Нобліс. Коротше, Нобліс, да. Це корейська манхва. Я знаю, що аніме дуже-дуже, ну, типу, рев'ю по ним було прям погане. Я не знаю, чому. Але, ну, я, в принципі, багато читав, і навіть деякі знайомі дивилися аніме і кажуть, ну, типу, повна херня. Хоча манхва для мене це прям одне з найкращих, ну, топ-6, об'єктивно. Почекай.
А чи не забув я запитати питання? Ні, не забув. Слава Ісусу Христу, Ні, у нас вибачте. там питання йдуть 105. майже всі подальші. І в принципі, ну, типу, величезна кількість characters. Персонажів. Персонажів. Мене попайкайте, помогіть. Ай. Іде чи... Ну, не. Ну, Ну, в продовжуй, процесі продовжуй, буде продовжуй. гірше. Буде Да. Це гірше, понятно. об'єктивно. От, і ну, величезна кількість персонажів, величезна кількість містики і загадок, котрі ми дізнаємось, ну, типу, під самий кінець. І епік, ну, типу, епічність персонажів, вона прям супер крута. І головний персонаж це просто, ну, типу, чувак з покерфейсом їбе всіх. Абсолютно всіх. Порноманга. Почитай Хентай. щоденник аптекаря, тобі має зайти. Я думаю про це. А в Там мене кажуть, що просто. лайт-новела круче, ніж манга, манга круче, ніж аніме, а аніме класне. Получається, новела закінчена? По мені. Ой, мені, блін, стільки тут саме читати, Ти я. знаєш, скільки я подивився, і мені ще скільки дивиться? Так те, що ти дивишся на X2 за 3 години, мені Да. читати 2 тижні. Ну, мені ще не треба це додивлятися повністю. Я реально, я зміг перебороти, коротше, no ongoing хворобу. Я не можу. Я розумію. Мені складно. Але тобі Undead доведеться. Unluck, котрий я зараз читаю, я розумію, мені залишилось 40 глав прочитати. Я розумію, що воно не закінчено. Мені боляче до йти просто Ну, прям. ти сам Да. знімаєш подкаст, це твої проблеми. Я Мій знаю. топ-5. Ми заходимо в зону топ-тайтлів. Ну, для мене це Summer Топ-тайтлістю. Time, він зайшов в мене в топ-5 аж. Питання вже по ньому було, випуск по Відо... ньому був. Нет. І чи... Я не Похуй. Не було, не було, пам'ятаю. я подивився, Не не було. було. Випуск по ньому буде, 100% буде. Можливо, на Патреоні, можливо, просто ще побачимо, бо ми скоро запустимо, і там будуть перші відоси, які туди вже дропатись. Він про нього вже сказав, я повторю, містика класна, сюжет топовий, в цілому прям класно, цікаво дивиться, можливо, фінал не всім сподобається, і він трошки дивний, але anyway, дуже-дуже-дуже сильний тайтл, який дивиться на одному диханні, і таких дуже мало, об'єктивно дуже мало. Таких тайтлів, як Summer Time, як Odd Taxi, ну їх, типу, на пальцях одної руки можна перерахувати. Тому топ-5. Питання там нема? Ні, Ні, я ж нема. задавав, А, ну скільки да. було таймпупів і таймлупів? Головне, Да. щоб якщо ти прийдеш за пупом, не получить за лупу. Продовжуй. Топ-5. Мах-пожирач книг. Також новела. Там аніме немає взагалі, наскільки я розумію. Мангу почали створювати десь півроку, можливо, трошки більше назад. Я прочитав перші там декілька глав. Мангу зробили так собі, мені не дуже сподобалось. Новела величезна і супер класна, і це прям, ну, типа, шикарніша новела про опрацьований світ. Це прям теж фентезі, тобто RPG стайл фігня, тобто маги, воїни і так далі, лучники і так далі. Ну, от, і в принципі, абсолютно все мені супер подобається. Це десь 5000 сторінок відносно, плюс-мінус. Тому Я знову сьогодні ж тебе таки. косплею. Сидиш, мовчиш, ніхай не робиш. Класно. Тільки улибатися ще не треба. Да. Продовжуй, продовжуй. От, тому, ну, мені супер сподобалось. Тому воно чимось схоже на реінкарнацію безробітнього А по ще? вайбу, скажімо так. Хотів сказати прикольний прикол. Ми вже записали англійський подкаст, де задавали ті ж самі питання. Ми будемо робити вигляд, що ми неправильно відповідаємо. Я буду відповідати абсолютно так Хорошо. само, як ну, Добре. на англійською. Хоча навіть англійською ми відповідали, ми вже знали Ну половину да, з я одне відповідей. питання тобі придумав. Добре. Коротше, мах пожирач книжок. У Книжок. Ілюхи топ-5. В мене топ-4 це Всесвіт Джоджо Бізар Адвенчер. 14 пригоди Джоджо. Ой, Господи Ісусе, вибач, Ісусе, Ісусі. До речі, до мене хтось дібався, що я кажу Жожо. Ну воно ж типу можна читати як Жожо Джей-О. Джоджо. Джоджо. Ну ти просто Жожо, А, ну а окей. треба Джоджо. Я не пам'ятаю, хто доїбався. Можливо, це був Ілля? Ні, це якийсь Ні? рандомний тіп написав, що це крінж. Писати такі коментарі це крінж. Коротше, Жожо Ми Bizarre всіх Adventure, просимо да. писати будь-які коментарі, ми на все відповідаємо, Да. і навіть якщо ви нас хуєсосите, а тепер ти кажеш, що це крінж. Ну, це крінж доєбується до. Ну, це будь. Я не скажу Pronunciation. ким. Це відео. Так от, Джорджо Бізарі Адвенчер. Мені реально подобається ця серія. Найбільше мені подобається, мабуть, Stone Ocean.
І, а, ні, Battle Tendency на першому місці в мене, на другому в мене Stone Ocean, мабуть. Коротше, вся лінійка дуже класна. У нас є пара випусків по Джоджо. Може, Джоджо. Джоджо. Можете подивитись. Ми точно будемо робити ще, коли Ілля перезарядиться від Джоджо. Я думаю, що вже перезарядився і можна вже Crazy Diamond і подивитись буде. Бакумана прочитати, Паразити перечитати, а Все це ще менше, ніж саме я Монолог подивився. Все аптекарки. ще подивитись менше, ніж я продивився за один день аніме. Так мені це все треба Та читати. нічого, нічого, нічого. Ще й в ідеалі новелу, якщо вона є. Ну, Джорджа, Шангрила. якщо ти будеш читати, ти ахуєєш. Я Бо, від всього і цього чому хуєю. Ілюха ахуєє? Тому що в мене є два міні-питання і одне основне питання по Джорджу. Перше питання: скільки глав і томів всього існує Джорджа? І друге питання, яке буде, ну, два маленьких питання. Перше: на кому були основані перші станди в Stardust Crusaders? І друге, на кому були на яких типа культурних феноменах були засновані злочинці з другої частини Stardust Crusaders в Єгипті? Отак от. Три питання тупо задав, блін, Да? замість одного. Технікалі 4. Скільки глав, скільки томів, на чому були засновані стенди головних героїв, і на чому були засновані стенди злочинців Stardust Crusaders? Ну, я б, в принципі, не відповів абсолютно ні на що. От. Пиздиш, ти знаєш точно одну відповідь. Ну, окей, ладно. Давай, топ-4. Баскетбол Куроко. Я фанат баскетболу, я грав в баскетбол і так Фанат далі. Куроко? І фанат Куроко, ну, не Ні. супер, але тим не менш. О, тобто, для мене це прям топ-1 спортивне аніме, в принципі. Причому, що аніме, що Фанатики манга. Сейджу взять. Да, тому ну, мені Кісейджу. супер сподобалось, мені подобаються персонажі, мені подобається навіть ця супернейшнл фігня, тому що, Да, ну, ну типу, у містика них і магія. здібності. Ну, явно нереальні. Частина насправді є, ну, навіть купа Ну відосів із да. розряда Ну там же ж розумієш, дивись. здібності. Я погоджуюсь, там є пасування типу Джейсона Кіда і локтьовий пас там Так, так, чувака так. із NBA. Но фішка-то в тому, що дивись, найкращий шутер of all time Стефен Каррі, у нього здається якийсь там трошки менше 50% Да, там трошки. 40 з Ну копійками, і він при по-моєму. цьому у нього супер там квік реліз, він дуже швидко кидає м'яч, він дуже, ну типу, дуже міткий. Ну коротше, він дуже рідко промахується, і при цьому він, ну типу, не рядом з Мідерімою, навіть не поруч. Коротше, там Ну типу, і кіса, котрий може коротше, дивись, побачити якщо все і лізти повторити. дуже сильно в деталі, то да, якісь частину трюків можна повторювати, але не можна це робити, як вони роблять на постійній основі. Хоча дріблінг карірвінга іноді краще, ніж Аоміни. Тому whatever. Коротше, ну тобто це Воно прикольно. реально ну, занадто в плані їх здібності і так далі, але тим не менш, ну, Ну, для мене воно. це плюс. Да. Якщо доїбатись, що це не лише спортивне аніме, то так, але взагалом, як тайтл, як Да, манга, мені прям він супер піде. подобається. Тому ну, це прям топ. І моє питання Питання. по баскетболу Куроко: які тренери були пов'язані один з одним, і як саме? А я навіть реально, я ж пам'ятав відповідь частково, я їй дам. Мій топ-3 це Devilman Crybaby, а саме перезапуск від Netflix, тому що я не дивився оригінальне аніме, це ремейк, якщо ви не знали. Ви, можливо, взагалі не знали про це аніме, whatever. У нас є випуск на каналі, Є або випуск на три. каналі. О, десь от тут, я не знаю. До Ні, речі, я ще лівіше. впевнений. Отуди. Чуть не ще. Десь, отак, там десь. Що за? Да, Причому, ми. знаєш, я потім подивлюсь на відосі, і воно ще буде Ні, воно десь. там в ухолку, цей знак ішечка, в самому углу фрейма. Десь головне лівою рукою це робить, а не правою. Так, коротше, я дуже люблю цей тайтл. Він тяжкий, він цікавий. Там всього 10 чи 12 епізодів, він коротесенький. І він мені дуже подобається. І в нас є окремий випуск, гляньте його, якщо вам цікаво. І моє питання: в якому році був Original Run, ну, тобто оригінальний забіг манги Девілмена? Добре. Твій топ-3. Реінкарнація безробітного. Єп. Знову ж таки, новела, тобто абсолютно всі А є оці старела. 9 є. Насправді новели дві. Лайт-новела І веб-новела. і веб-новела. Тому я, до А речі, не є, пам'ятаю. чи є якісь мінуси в новелі, Ілюх? Так. Величезна кількість Ну, педофілії. це правда. Вона там саме в новеллі, ну, в аніме немає А, до речі. не те, що половини, там і третини немає. А знаєш, що в Японії це не педофілія? В Японії вік згоди 13 років. Воно почалось задовго до того, як йому 13 стукнуло. Так тоді це не педофілія взагалі. Ну, для тебе читати це педофілія, для нього ні. Ну, ні.
Там просто, я ж кажу, саме в новелі, Ну, да, я там розумію. просто Ну, жесть. коротше, да. Плюс, ну, він ментально та здоровий мужик. Те, що він фізично був маленьким хлопцем, Цікаве це одно. філософське питання. Ні, Влад, це. Ні, я маю на увазі, дивись. Ми беремо це, типа, mind experiment, типа, експеримент. Чи Чи педофілі... рахується це Да. педофілії, якщо ментально ти здоровий чоловік, але фізично ти така ж дитина? Окремий випуск для цього зробимо. Да. Ми розглянемо це Обов'язково. на стрімі наступному, обов'язково З продискутуємо. прикладами, да? Ну, я думаю, що це педофілія, якщо Так, коротко. так. Окей, Ну, об'єктивно. я придумав геніальне У мене питання. питання, поки Да, що я ж поки. кажу, А, це я да, ти придумав його геніальне придумав. питання. Який перший ісикай взагалі в світі не аніме, а англійської літератури? Ну, просто, да, з літератури. Просто література, Да, з так. англійської це Це. яка міні-підказка, але це прям цікаве питання. Я Да. коли його придумав, я був радий. Топ-2. Ідемо по хайпу. А ти казав, що в мене нема хайпа. Fullmetal Alchemist. Топ-2 аніме на MyAnimeList, топ-1 і топ-2 аніме в мене. Ну, Топ-2 коротше, аніме Fullmetal Alchemist у насправді, мене теж. да. Теж саме абсолютно. А, до речі, я забув сказати про Honorable Mention в англійському випуску. У нас є Honorable Mention, який однозначно в нашому топ-10, але він не в топ-10, тому що це не аніме. Це Аватар: Легенда про Аанга. Аватар, Боже, це Ну, топ-1. можливо, да. Мені топ-1. Один із найкращих аніме, не аніме, і ми його просто ставимо поза список, бо, ну, технічно це не аніме просто. Через це воно не входить в наш список. Але да, Да. у нас на другому місці Fullmetal Alchemist, топ-1 аніме із MyAnimeList. Тобто, типа, дійсно класна, толкова штука. Вона не про файти, вона про плот, про історію. І філософію Да. навіть в якійсь мірі. Блін, Ну ми коли там. українською кажемо плот, люди думають, а що, де ви плавать збираєтесь, да? Окей. Через тису, в Да, смислі? це ж правда. Де плавати будемо? Дезертири. Коротше, мені здається, що це дійсно один із найкращих аніме в цілому. І манга крута, і аніме класне. Воно дійсно вже витримане часом, тому отакий топ-2 у нас. Ну, тобто це взагалі супер в плані І абсолютно всього, окрім Last в Fight'у. тебе є питання? Да, у мене є питання. По алхіміку, де була записана алхімічна формула, ну, алхімії вогню? І топ-1 мій. Я знову попсовик по максимуму. Топ-1 аніме IMDb – це Cowboy Bebop. Я дійсно люблю це аніме. Я дійсно люблю джаз. Я навіть трошки граю джаз на барабанах. Це моя любов прямо в сердечко. Тому для мене Cowboy Bebop топ-1. У нас, здається, є окремий випуск по ньому, однозначно старий. Так, я І, ну, блін, сподіваюся. ну воно дійсно класне. Ну, це, типа, дійсно класне, душевне аніме, яке витримане знову-таки часом, і воно прекрасно дивиться, незважаючи на те, що йому 300 років. Там аніме, ну, типа, саме анімація там краще, ніж деякі анімешки там Да. 2015 Ніж Соло років. Левелінг, коли вони спускаються в підвал, і там три фрейма. І в мене є супер питання по Ковбой Бібопу. Ковбой Бібоп зрежисував Шинчіро Ватанабе. Я не знаю, як правильно. Я колись вивчу, як правильно читати з Ну, японської. Юра тебе виїбе за це. Та ну, нічого страшного. Об'єктивно. Ну, англійською Якщо це пишеться неправильно. Шінчіро Ватанабе. Я читаю з англійської, тому Ні, ну, а до я речі, сподіваюсь. тоді має бути правильно. Я От, сподіваюся. я сподіваюсь. Він зрежисував ще багато дуже відомих і крутих анім. Тобі треба буде назвати декілька з них. І, до речі, в цьому році виходить Лазарус англійською, Лазарус. який теж буде зрежисований Ватанабе, і я сподіваюся, що він буде дуже крутим, бо плот звучить там дуже крутим. Плот. Сюжет звучить дуже крутим і унікальним. Я бачив шорти на цю тему. Я думаю, що я точно буду його дивитись в Монгоїнгі, і сподіваюся, що Ватанабе приклав свою руку правильно, і він буде крутий. Ну, якщо у нього таке ж буде аніме на рівні Бібопа і іншого зрежисерованого їм Там ще аніме, три про крутих. котре я знаю лише про Добре. один і про Лазаря. Ні, ти знаєш ще один, бо ти його дивився. Та Ну, давай, я Лазар, ти ж... скажу. Коротше, на суть. Да, перший мій топ-1 Перший мій дуже-дуже... топ-1, а другий твій топ-1. Остання частина останньої частини. Ні, це не Атака Титанів, на жаль, Ага. One Piece. One Piece, number one. Один кусок. Один кусок. Так, тобто, в принципі, це найобширніший світ Да, взагалі горизонтальний. на рівні з Володарем Перстів. Ні, Ну, він більше. менше, звичайно, більше.
Враховуючи, що у Володаря Переснів куча і інших, ну, типу, книжок не саме Ні, Толкіна, додаткових, якщо брати то Сільмаріліан і створення світу, то так. Володар Перснів, він комплексніший набагато. Так. Блять, там оце є прикол. Коротше, я вам швидко розкажу те, що вам нахуй не треба, але це піздець як цікаво. Давай. Коротше, із самого початку в Сільмаріліан Еру, тобто Ілуватар, це верховне божество. Він співав пісні і створював Всесвіт. Так. І він створив Середземлю. І воно було плоским. І, коротше, там в один момент, коли він, типа, створив Валінор для того, щоб там жили нижчі божества, Валари, він, коротше, створив Валінор і зробив Середзем'я круглим, типу, як сферичним, як планета. Але Валінор, він знаходився по касательній від цього, типа, кулі, і ти міг на ньому доплисти, якщо ти тільки запрошений ельф, бла-бла-бла, який вміє це робити. Але умовно, це як сфера, до якої по плоскості приплітається остров, типа, космічний. Тобто це ще така шиза. І він там, типа, вибрав декілька мов, бо він був професором лінгвістики і створив декілька мов. Там є Квендія, Сіндерін, коротше, декілька мов ельфів, там є Так, вони руни майже гномів. повноцінний, Да, да, зрозуміло, да, його да. може Його можна вивчити. вивчити і задроти в чаті. Руни там засновані, по-моєму, на кельтських рунах, це руни гномів. Коротше, дідушка Толкін вклав дуже багато сил в своє дітище, і воно справді просто вражає, якщо в нього копнути далі, ніж сам Володар Перснів, і піти трошки далі. Там, Боже, там такий комплексний світ поплавлений, що І це він капець. складно. Мені Да, Сільмаріліон да, було да, да, да. читати дуже Чувак, я складно, це читав, коли прям мені було вообще. 15, і в мене було відчуття, що я всесвітню історію читаю, що там Фіанор пішов туди і побився з цими ельфами, потім він пішов туди і побився з орками Моргота, і там тупо йде хроніка, де вони просто воюють, там, типа, плем'я на плем'я, якась там раса на расу, коротше. А, і там дуже класна, типа, історія створення гномів, але це вже офтоп зовсім. Ну, Да. коротше, One Piece топ-1, Ви і він дійсно зрозуміли, ми крутий. задроти, і Да. він гіперзадрот. Ну, Це коротше, да. One Piece – це Володар Перснів міру світу аніме, тому що настільки комплексний світ, настільки величезна кількість персонажів різних країн, островів і так далі, це, ну, просто величезний. Да. Його всього запам'ятати, в ньому розбиратись, це прям, ну, супер Це класно. бути Ну, і, Ілюхай. ну, плюс-мінус. Тому, ну, це одне з найкращих, в принципі, що ставалось зі світом аніме, і враховуючи, що там вже більше 1000 глав і серій, в принципі, воно не стає гірше. Тому що для такого величезного аніме не стати гіршим в кінці, а це вже, ну, в принципі, пару років до кінця, ну, то це прям ачівка, суперачівка. І моє питання по Ха, вонпісу. секунду, в One Piece, ну це на вересень 23-го року було 23 тисячі сторінок, а в Джоджо 25. А Кажи, кількість серій трішки трішечки відрізняється. відрізняється, давай, Чуть-чуть. задавай своє питання по One Piece. Моє питання, який підтип девілфрутов, А я не знаю, як. демонічних фруктів, Да? фруктів диявола, напевно, українською. Ну, коротше, який найбільш the rarest? Найбільш рідкісний. Найбільш рідкісний підтип Або якось так. Вибачте за нашу українську, фруктів ми ще диявола. Да, навчаємось. дуже вибачаємось. Ми більше англійською спілкуємось, ніж українською періодично. Це правда. Да, який найбільш рідкісний підтип фруктів диявола в Окей. світі One Piece? І можемо переходити до відповідей. Так, давай почнемо з мого першого питання. Моє перше питання було, скільки було таймлупів, я не знаю, часових петель в літній порі. Впевнений, що петель? Петля, да, петля часу. Логічно, молодець. Коли я не знав відповіді, я думав, що десь 15. Ну, їх було 11, Так. насправді. Ну, так принаймні каже Вікіпедія, якщо неправильно, виправіть в коментарях. Але аніме дійсно достойне і варто подивитись. І це буде мікроспойлер, але він не то, щоб сильно впливає, бо ти їх там. А, вони кажуть, яка це петля. Неважно. Твоє питання. Забудьте. Забудьте. По Soul Eater, по пожирачу душ, який новий тип божевілля був встановлений в кінці манги? Я не знаю. Це божевілля, Цицьок. так, Бубіс. Бубіс, Madness of Boobies, тому що крона, коли вони перемогли Кішина, вона сама, ну, типа, створила через свої ментальні свої проблеми, вона створила це божевілля, тому що їй не вистачало материнської любові, і це був як, ну, типу,
Складно пояснити, але да, це типу Да. як було посилання на те, що в неї не було материнської ласки і турботи, і це було якийсь типу як прояв її материнськості чи щось таке. Так. Моє наступне питання було про Джоджо. Так. Скільки томів і глав в мангі Джоджо? Ілюшка. Ну, томів я навіть не намагався вгадувати, і да, але глав, я думав, що десь 500 плюс. Насправді 131 том і 957 глав. А ще я загуглив, що 25 тисяч сторінок. Це дуже багато, це дійсно Це дуже багато. дохеріще. Це більше, ніж в One Piece, нагадую. А, і два додаткових питання. На якому, грубо кажучи, референсу з реального світу були засновані оригінальні, ну, з першої частини Stardust Crusaders станди? Карти Таро. Так, а Це я з злодіїв ти не реально знав? знав. Зі злодіїв я забув, тому що Да, ну, да, я да, не да. пам'ятав Це ні на злодіїв єгипетських нічого, богах, там були Анубіс, Анубіс і Тот так і далі. всі ці Ра, боги. Да. Ченрен. Ра не пам'ятаю, але можливо. Сонце був, по-моєму, Ні, чувак. це Сан був окремо А, станд. ладно. Та Неважливо. цих Да. Джоджо розбиратись, то Твоє ще не варіант. питання. Так, у мене по Куроко було питання. Я пам'ятаю, да. Які тренери були, ну, Пов'язані типу, в пов'язані минулому. в майбутньому Коротше, там таймлупи? я сказав, що 4, і я пам'ятав, що батько Ріки, Ріка ж її звали. Ріко, Ріка. Ріка. По-моєму, вона Та Ріка. хто ж Коротше, її знає? батько тренера Сейрін, а тренер Кісе, тренер Аоміне і тренер Шотоку. Я знав, що вони грали разом з Бірній в минулому, але я не назвав п'ятого, що це тренер з команди Ракузан. Ракузан, з тренера Акаши. Тобто вони всі майже пов'язані, крім тренера Мураса Кібари, тому що вона жінка і, походу, грала просто в іншій лізі. Але вони, здається, грали за збірну в Так, минулому. вони за національну збірну, в принципі, всі, ну, типу, всі п'ять Да-да-да-да-да. А міраклів. ну, до речі, вони ж п'ять основних гравців, скоріш за все, були тоді. Ну, скоріш за все, так. Просто жінка була жінкою, на жаль. На щастя, сука така. Я Я тобі вибачаю, зламаю це коліно жарт. чашечку. Я Так, шанув наступне жарт. питання. Це цікаве питання про Devilman Remake оригінально. І в якому році була манга виходила? Враховуючи, що аніме це ремейк, я знав, що воно старе, але не знав, що настільки. Да. Моя перша відповідь це було 1985, там Да. А плюс-мінус. насправді це 1972-73, тобто це дуже стара манга. Там, якщо подивитись на обложку, то вона дійсно виглядає. Блін, у мене кавер в голові було, Господі Ісусе. Коротше, обложка, і воно рілі дуже старе. Воно намальоване як Астробой оригінальний, воно дуже старе, прям дійсно старе. І, до речі, нам казали, що манга крута, тому Ілья прочитає. У Ільї там уже, коротше, цей стоп-ліст на 30 тисяч сторінок манги. Приблизно. І Наступне там і питання. новели, і аніме. Да. Коротше, я не знаю, у мене життя не буде, мені треба звільнятись. Да? Ти будеш оплачувати моє проживання? Ні. Ну ладно, ти мене не Да. Ти потягнеш. що? Так, реінкарнація О, це моє бізнесу. питання. Реінкарнація безробітного. Перший ісикай, котрий взагалі був в реальній літературі. Коротше, це я нагуглив питання, воно дуже цікаве, тому що технічно Аліса в страні в Країні країні див. Боже Ісусе, Елісін Елісін Вондерленд, Вондерленд, так, Аліса в країні помогите. див, я думаю, вона технічно це ісікай, тому що Аліса потрапляє в інший світ, і вона Так. там чужеродний елемент, тому технікалі Аліса це перший ісікай персонаж, тільки Так. її грузовик не збивав. Дракун. Вантажівка. Так, моє останнє питання: що ще режисував Шиншіро Ватанабе? Ти знав про Самурай Чамплу, а ще він І про Лазаря знав. спродюсував Space Dandy. І ще він спродюсував Terror in Resonance, він називається якось Ноль ідей. Ноль ідей. Я навіть не буду намагатись, чесно, вибачте. Вибачте, будь ласка. І останнє питання. Україномовний ютуб, ага. Та ну хто ж винен, що ми його тільки англійською записали і. Враховуючи, слухай, ну, типу, я дивлюсь взагалі. Відлуння терору. Ніколи в житті я б не зміг це перекласти. Ніколи абсолютно. Вибачте, ну просто у нас, типу, грубо кажучи, ми спілкуємось на англійській, не думаючи українською і не перекладаючи. Тому перекладати назад, ну це просто дуже неможливо. Ще враховуючи, що більшу частину життя ми спілкувалися російською, це взагалі така фігня. Бо я коли займався своїм вчителем нейтівом спочатку, я хочу перекласти з англійської слово. І в мене одразу в голові вспливає російське слово. Я намагаюся перекласти на українську.
І це просто вообще жопа. Клята русня споганила мені мізку. Я досі не можу вийти з цього кабального рабства. Я два роки вже спілкуюсь українською. Два роки. І все одно дуже складно. Я десь півтора року, але ти не знаєш, ну, у мене ще прикол в тому, що я по роботі 80% часу я спілкуюсь лише англійською. І прикол в тому, що у мене я забуваю і російські, і українські слова. У мене в голові лише англійське слово або англійська фраза. Те ж саме. І перекласти, вона не перекладається взагалі. У мене ще є одне ускладнення. Моя сім'я спілкується оригінально на суржику, і я спілкувався на суржику десь до 6 класу чи 7, потім перейшов на російську, і зараз потім знову мувнувся на українську, і тому технічно в мене в голові... Мувнувся, чувак! І технічно в мене 4 мови в голові змішані отак, і я не можу нормально спілкуватись, вибачте. У мене, в принципі, також прикол в тому, що я почав потроху, і слава Богу, забувати російську. Так, теж я зараз, коли говорю російською, я реально звучу як оцей карикатурний чувак, який такий... Я не можу общатися. Я не можу ідеально спілкуватися українською, тому що все життя спілкувався російською. І англійською це все ж таки, ну, типу, вона у мене непогана, але тим не менш є нюанси, коли ти забуваєш якісь слова. Тобто у мене є 3 мови, на яких всіх, і жодна з них не на нейтів рівні. Подкастери, які не можуть говорити не одною мовою. Три мови, і жодна з них не просто знається. Коротше, ми коли вчора проводили стрім, хтось писав, чому не державною, і я не міг зрозуміти, ми ж не говоримо російською. Я теж не розумію. Я думав, можливо, хтось в чаті пише російською, ще щось. Я думаю, ні. А я потім зрозумів про назви. Про те, що ми говоримо англійською слова. Да, вибачте, останнє питання. Да, про One Piece. Ні, подожди, сталевила хімік ще. А в тебе 5. Так. Пацюк. Та у тебе про Джоджо. Ну да, там 200. Окей, 4 все. Тих самих питання в одному місці. По ставилевому алхіміку, де була записана формула вогняної алхімії? На спині нататуйована була. Да, у ясера. Це ж дочка вчителя Роя Мустанга. Так. Угу. Так. Це я знав. На спині татуха. Угу. Моє останнє питання. Угу. А по One Piece, який найрідкісніший фрукт д'явола у світі One Piece. Ну, це якщо тип, це... Це... Я забув назву. Логія. Логія, а стихії. Якщо цей, то міфічний зоом. Так. Угу. Тому що там і боги, і так далі, і фенікс, і все таке. Ні, воно... фенікс, фенікс так, а то є ще... Прадавній зоом. Типу птеродактиль, дракон, динозавр. Ну, коротше, так. Але міфікал... Це було дуже складно. Вибачте за нашу україно-російсько-англійську мову. Так. Російською, я сподіваюся, там менше всього. Ну, реально, суржика у нас не так би. У нас україно-англомовний суржик. Ну, я насправді намагаюся себе виправляти і говорити більш правильно українською. Але коли ти перекладаєш назви, ну це дуже складно, бо я ж кажу, у мене в голові мої нейронні зв'язочки, вони налаштовані на ну, типу, англійсько-російську. І з англійської я можу перекласти тільки на російську, а з російської ще на українську, це взагалі просто дуже складний чейн, цепочка, сука. У мене ще прикол в тому, що я дивлюсь аніме в оригіналі японською з англійськими субтітрами. Тобто я половину моментів взагалі, і мангу я вже почав читати лише англійською. Тобто у мене половина цих моментів... Нейтів контент англійський, я дивлюсь англійською там на Ютубі. Якщо це типа шоу, як то я дивився Гранд Тур зараз, дивився Clarks and Farm, я дивлюся англійською, тому що навіщо мені дивитися переклад з англійської? Я, ну, типа, аніме поки що я дивлюсь піратське, на жаль, немає офіційних дубляжів. Юра, пробач. Да, Юра, пробач. Але це тільки тому, що я дивлюсь дуже швидко контент, і я справді дуже сильно відволікаюсь на текст, і я не отримую цього задоволення. З англійською просто... Ти на X2 дивишся. Ну так, да, але все одно, коли я... Ну, нереально субтитри дивився. Ні, дивись, я навіть дивився, коли 1.25-1.5, типу, англійські, ну там, з українськими, англійськими субтитрами аніме, мені все одно дуже складно, я відволікаюся. Англійською просто я можу вимкнути субтитри і повністю розуміти, що відбувається, тому я на них підглядаю, тільки якщо я щось не розчув. Або коли говорить Гаральд, ну там ніхто не розуміє, там літерелі, чувак, там йдуть субтитри, і потім йдуть просто знаки питання. Бо ніхто не розуміє, що він каже. Коротше, і тому, типу, я можу його дивитись нормально на слух. А для мене це дуже важливо, бо я тоді відволікаюсь від картинки, бо я із ДВГ, і я буду просто читати текст. І мені неможливо дивитись, на жаль, з сабами. Тому в мене особливість того, що в мене рдух, і вона рілі трошки мені це все псує. Тому так. Да. Дякую вам за перегляд. Це був довгий випуск не про що. Сподіваюсь, вам сподобався наш список. Ви можете написати свій список топ-10. Я вам можу погадати, що ви за людина по вашому топ-10. Ми вже на стрімі це робили. Я не впевнений, що всім сподобалось.
Особливо у людини, у котрій Hunter x Hunter топ-1 аніме. Ну, людина трошки педофіл, нічого страшного. Любить маленьких хлопчиків. Так це правда, ну. Як Хісока. Чекай, у нього на стіні Хісока намальований, він мені в личку скидував. А, я пам'ятаю, так. Отак от. Тому я все правильно сказав. Ну, базовано. Гадаю по вашим топ-10. Ні, насправді можете написати, можемо поговорити, посперечатись і так далі. Я вчора називав свій топ-5, і були люди, які не бачили ні одне аніме з моїх топ-5. 0 з 5, да. Ви не приходите далі? Да, да. У мене хоча б було 3 з 5. Ну, да, ну в цілому... Я більше до народу. Да, ну я типа, люблю таке. А, в мене там не було ні Ковбой Бібопа, ні Фулметал. Я назвав рандомні. Ти вчора просто назвав не те, що ти називаєш сьогодні. І що? Я мінлива особистість. Добре, ой, дякую вам за перегляд. Ми дуже раді, що ви у нас є. Підписуйтесь на Телеграм, у нас там активно, весело, цікаво. Так, 47 людей. Да, ми спілкуємось, тусячим. І будемо голосувати за наступний випуск. Так. Спойлер, там буде голосування між двома кандидатами, скоріше за все. Undead Unlock. І Shangri-La Frontier. Це рубіж Shangri-La і невдача, не смерть невдача, безсмертний нежить. Нежить та невдача. Нежить тому та що невдача. Там самий прикол, що не, що вони ну, да, да. Не отрицають. Нежить та невдача. Negators, they да. negate. Okay. Анді. Анді. Ну, коротше, дякую за перегляд. Ми раді, що ви у нас є. Бувайте. Всім пока.